Так, Оксана, ми приїхали з України з моєю дитиною 9 березня. Тікали від війни, як вимушені переселенці, втекли до Пшемишлі. І ми дуже вдячні за увагу, тепло, розуміння, за допомогу, тому що моя дитина зараз навчається в спеціальній школі. Дуже потребуємо школу. То є для нас дуже радісним кожен день. Моя дитина о 8 годині в школі в Польщі. Дуже-дуже дякуємо за це, що ми маємо прихисток добрих людей, які нам завжди допомагають. І ми дуже раді, що Бог допоміг нам зустріти таких людей у цьому місті, в Пшемишлі. Ми не знали, що ми залишимося тут, не сподівалися на таку доброту і дуже вам вдячні, дякуємо.